Ці люди могли б ніколи не зустрітись, якби не проблема, яка їх об'єднала. Це мешканці окремої громади, які хочуть, аби їхній голос був почутий. Зазвичай вони списуються у соцмережах та домовляються про спільні дії. Відтак виходять на акції протесту та мітинги. Вони не в силах терпіти несправедливість, а головне – вимагають у влади реакції. Розпочну з Києва. З самого ранку під Верховною Радою зібралося більше тисячі людей. Вони вийшли на акцію на захист державної мови. Про час та місце проведення мітингу дізналися з посту на Фейсбуці народного депутата Володимира В'ятровича. Ми збираємося 16 липня о 9 ранку біля парламенту, тому що мова – одна з основ нашого суверенітету, тому що це річниця вступу в дію закону про функціонування української як державної. Та основна причина, чому Володимир В'ятрович закликав усіх небайдужих вийти на акцію протесту – це скандальний законопроект нардепа Максима Бужанського, в якому пропонується повернути до шкіл російську та скасувати обов'язкове навчання більшості предметів державною мовою. Аби парламент не ухвалив цей документ, українці прийшли до Ради, причому не з порожніми руками. Із собою взяли власноруч намальовані плакати із написами «Руки геть від мови», «Не подобається мова, геть до Ростова. Ні русифікації української освіти». Але плакатами учасники акції не обмежились. Для того, аби парламентарі краще їх побачили, мітингарі запалили фаєри. Схожі акції відбулися і в інших містах країни. Ось так виглядав мітинг у Харкові. Співали гімн і сотні івано-франківців. Зрештою, захисники державної мови розійшлися, але пообіцяли повернутися 17 липня. Адже саме тоді парламент планує розглянути законопроект Максима Бужанського про повернення російської у школи. Тож, чи почують голос громади нардепи, дізнаємося вже дуже скоро. Далі розповім про голос громади Львівщини. Там вже четвертий день поспіль мешканці Старосамбірського району блокують трасу Львів-Ужгород. Люди списалися у соцмережах та домовилися піти на такий крок, аби змусити владу виконати обіцянку та відремонтувати 17 кілометрів дороги Пшанець-Стрілки. Дійшло до того, що пікетувальники не пропустили службовий автомобіль голови Львівської обласної адміністрації Максима Козицького. В результаті губернатору довелося поспілкуватися з обуреними жителями. Очільник області почав пояснювати їм, що невідремонтована дорога дісталася йому у спадок від колишньої влади, і він не чарівник, який миттєво зможе знайти кошти на ремонт і швидко вирішити всі проблеми. Мітингарі ж такою відповіддю лишилися невдоволені. Ми практично не маємо ніякого результату. Ми вирішили всією громадою, ми будемо продовжувати дальшу акцію до вирішення нашої проблеми. А оскільки губернатор поки не знає, як знайти кошти на ремонт дороги, обурені мітингарі вирішили не пропускати його автівку, а порадили стати у загальну чергу або їхати в об'їзд. Після чого службовий автомобіль очільника області розвернувся під козацький марш та поїхав геть. Слава Україні! Пізніше губернатор написав у себе на Фейсбуці, що звернувся до Держагентства автомобільних доріг з проханням виділити додаткові кошти на ремонт дороги. Тож можна сказати, що ця акція не лишилася непоміченою. І наостанок розповім про голос Рівненської громади. Він прозвучав під стінами виконкому. Місцеві жителі зібралися там, бо побоюються, що над Басівкутським озером в межах 100-метрової прибережної зони може вирости нова багатоповерхівка висотою від 8 до 12 поверхів. Адже за таке рішення напередодні проголосували міські депутати. Люди вважають його незаконним, бо воно суперечить інтересам рівнян. А відтак вимагають від мера заветувати документ та не допустити скандального будівництва. Активісти зареєстрували відповідне звернення, під яким підписалося більше 200 людей.
Як бачимо, голос громади потужний. Становлення громадянського суспільства важливе завжди. Але не варто забувати, що ваші права закінчуються там, де починаються права інших.